коли приїхали, як воно все виглядало? Ніяк. Гора всього і двері неможливо було відчинити, тому що все попадало, все заблокувалось. Все оце ж. А що плануєте далі робити? Вгрібати все. Буду і далі працювати. Назло кацапам. Скотинякам. Ну, над нами можуть бути куски стекла, поэтому я... Торохнуло, полякалися, поховалися. Закончили все опять, повиходили, тепер стекла убираю. Сильно злякалися? Конечно. Бабушка, 97 лет, тоже злякалася, думала, що вже й жбанер на неї впаде.